що? Це ви мене зупинили чи що? Блін, я подумав, що мене. Добрий день. Світло не вмикає, на попередньому. А. Не користуйся на попередньому його, попередньому. Счастливо. Братан, спасибо, хоть скажи мне. Да и все равно что-то. Я не понял, блин, думаю, это да, нормальный чувак. Думаю, отпустил такой хороший полицейский.